Так просто Юрій Романович сидить біля мене і відмовляється виконувати постанову на привід. Ну, тобто ми беремо Юрія Романовича і доставляємо військкомату. Хорошо, добре. Ну, по-перше, я не відмовляюсь, я кажу, що відмовляюсь. Я казав, я хочу ознайомитись, можливо, оскаржити, можливо, вивчити до питання. Нема такого, я відмовляюсь. Юра, ти маєш повне право оскаржувати, але ми маємо її виконати. Ну, по-перше, я про це не знаю, що вона є. Мені треба ознайомитись з нею, це перше. На тобі ручку, і ти ознайомлюєшся ручкою. От постанові тій на привід, не зазначено дата і година. Ну, от зараз знайшли, є він в нас. Знайшли. Я сам прийшов, знайшли. Прошу? Я на прийом прийшов, знайшли. Я маю на увазі, ви можете, наприклад, підійти, поставити своєю рукою дату і годину? Ну, я б вас попросив. А що, нема дати якоїсь там, так? Та, на, знайомся. Він ознайомлюється, чи є? Ну, давай скорше ти, потім він. Юра, присягай. На, то віддай Ірині Миколаївні тенгрій. Ви казали, що є десь перебуваю в розшуку. Хто? Ну, я. Та. Ну, може я ознайомитися з тими документами, що я перебуваю в розшуку? Що мене хтось кудись поставив, подав в розшук. Був Кенцело в розшуку? В списках тих, що ухиляють? Я не маю просто був список. Вони міняються кожен раз. Я, Юра, не маю. Тут Валерія дивиться все. Ти тоді приходив до них, на військкомат? Ну. Що вони тебе не прийняли? Не прийняли в мене жодних запитів, жодних звернень. Можу тоді цей. Показово тільки зараз піжаму переді представити, чому чоловіка військомат. Показово? Іди сюди. Ну, вручайте мені ту постанову. Чи як? Оголошується. Оголошується? На яку годину? Тут ж не пише, яка година. Зараз прийде воєнком і скаже. Бачиш, я теж дзвонив. Чекайте. Ні, чекайте. Нема такого. Зараз прийде воєнком і скаже. Є документ. Ми його фіксуємо. Тут не написана дата. Значить, він який? Лівий? А який? Ми запросили воєнкома для того, щоб... Де дата? На постанові нема дати. Години. Йде сюди воєнком і зараз... Ну нема такого, йде сюди воєнком. Є таке. Юра, ми ж не взяли тебе... Ми сюди не доставляємо. Ми вирішили з'ясувати. Тут нема години. Підтверджуєте, Ігор Мирославович? Так, я підтверджую. Що години нема? Для того ми запросили сюди воєнкома. Ну так ви собі запрошуйте кого хочете. Тут нема ні дати, ні години. Це факт? Факт. Все, за це зафіксуємо. Я не буду це підписувати. Наступне питання. Ну, щоб оголосили? Ні, я не бачу тут дати. Покажіть ні дату. Наступне питання. Зазнач, що станом на 15.27 постанові. Я не буду нічого зазначити, тому що вона повністю не написана. Я не буду нічого зазначати. Так, ви мені дайте... Кажіть, що вказати? Вам оголошена постанова без... Ну, дивіться, для початку давайте зрозуміємо, що я тут роблю. Валерій Іванович, що я тут роблю? Він може, я прийшов після вас. Ви не знаєте, що я тут роблю? Ні. Так я прийшов на особистий прийом до керівника, а не то, що ви мені щось вручали. Приймайтеся. Добре? Тому... Не заперечую. Ну так чому ви говорите, що мені тут щось дають? Ігор Миславович, наступне питання, наступні дії. Я не буду підписувати. Далі що? Ми зафіксуємо. Фіксуйте. Я можу йти вільний? Ні. Ви мене заарештовуєте, я затриманий? Ні. Тоді до побачення. Як ви це прокоментуєте? Що там немає дати. Тобто начальник райвідділу чітко сказав, що там немає дати. Як ви це прокоментуєте? Я не знаю, як прокоментувати таку ситуацію, коли виконавці, зокрема, з нашої сторони, мали заповнити всі ті моменти, мали зводити то ваше, так? Так, так. Згодити з воєнкоматом, на який день, щоб то було нормально, треба було не шкодити. Ні, Ігор Петрович, розумієте, в чому ситуація? Ви підписуєте документ і ви бачите, що там не стоїть ні дата, ні година. І ви його підписуєте, завіряєте свою печатку і підпис. Як це сталося? От мене це питання цікаве. Завіряю я документ, який складений законно, підставно, з дотриманням всіх вимог. Ну там нема дати і нема години, це вже не є. А дата, година, то не є атрибут документу, який вважається незаконним. Тобто вони там можуть поставити будь-яку дату і будь-яку підпис? Тобто вони можуть звернутися до особи, на яку складений той документ, і запитати, вам коли зручніше прийти? Чи вам прийти сьогодні, чи вам прийти завтра? Чим-то і порушення, воно буде усунуто, бо то складений документ, ну, там, деталь така, що вона дуже цікава, але то не є нічого незаконного. Да. Тобто ви все-таки підтверджуєте свій підпис? Звичайно, що підтверджую. Тобто навіть незважаючи на те, що там нема дати, ви підтверджуєте? Якщо вони маніпулюють, то вже питання інше, ну, то вже до них питання. Угу. Правильно.
Наступний раз ми будемо вивати документ, який буде без дати і без часу. То легше буде людина. Я думаю, що не легше буде. То можна піти нормально і сказати отак. От є привід, будь ласка, з'явіться там. Ми ж написали, може там якісь кости поновні якісь дії, якісь моменти, якісь там десь, ну, то ж життя, то всяке було. Я не вважаю, що щось там зробили на закон. Навпаки, хотів краще зробити. Добрий день. Була у нас штука, виникла та, ви не хотіли познайомитися. Прийшли представники військкомата, внесли ясність до постанови. І оголошую вам постанову. А можна ваше, службове посвідчення? Можна. Звичайно. Чого ж не можна? Всього нам все, це я, прошу. Будка Валерій Іванович, так. Слухаю вас, Валерій Іванович. Скажіть, що ви зі мною особисто не знайомі. Я з вами знайомий. І що ми з вами сьогодні не зустрічалися. Зустрічались. Якщо ви хочете від мене, я на прийомі прокурора. Давайте я закінчу, тоді до вас. Ні, я попросив дозволу і мені дозволили. Ну, я маю розмову з прокурором. Я перебрив. Ми закінчили. Тоді присядьте, почекайте. Ні, я хочу вам оголосити. Я не хочу слухати, я маю розмову. Добре. Вам необхідно з'явитися завтра, 21:00. Ви мене слухаєте? На 10 годину. І розумію. Ви мене слухаєте? Я від вас. Я закінчу розмову, і зараз я до вас... Почекайте, не будь ласка. Ні. Я не вважаю, перепрошую. Хоч нам все розумієтеся. Ви мене слухаєте, Валерія? Я все знайомий, правильно. Ні, ви мене не знаєте. Ви прийшли, щось мені не розказали і напхали мені. Тоді помовчіть і вислухайте. Ні, я закінчу з прокурором, тоді я буду з вами розмовляти. Ви завершили? На мене ще є одна заява. Ми одну заяву закінчимо і тоді буде. Добре, я почекаю. А то ви повідомили будці, що я тут на особистому прийомі? Будці, ви повідомили, що я на особистому прийомі? А звідки він знав, що я на особистому прийомі вас? Я думаю, що ви, напевно, сказали лікомат. В лікоматі, що там було. Я не хочу, що я лікомат. Ні, звідки вони знали, що я прийшов до прокуратуру? Я не знаю. Все, дякую, до побачення. Слухаю вас. Доброго дня. Добрий день. Звати мене Будко Валерій Іванович, начальник сектору дільничних інспекторів міліції. В принципі, ми з вами знайомі, але враховуючи вашу амнезію, я вам повторю, хто я. Значить, ну і постанова. Чудово, я знаю, ознайомлюсь. Ви знаєте? Так, ви мене... Послухайте, мене, послухайте. Ні, ще раз повторю вам. Ви мені прийшли та її голосити? В тому числі я вирішив. В тому числі. От викличте мене тоді до себе на це. Дозвольте, я прийду. Ні, хвилину. Я заарештований? Ні. Дозвольте, я прийду. Я хочу вам довести. Дозвольте, я пройду. Ні. Що значить ні? Хочу довести. Я заарештований? Чому ви відмовляєтеся? Я запитав, я заарештований? Добре, ви маєте право і обов'язок. Ще раз питаю вас, я заарештований? Ні. Можу я пройти? Ні. Чому я не можу пройти? А чому ви обмежуєте мої пересування? Для того, щоб вам оголосити постанову про привід. Чого ви мене руки тягнете? Ні. Попрошу відійти. Я попрошу відійти. На завтра, на 10. Ігор Петрович, прошу підійти до вас зафіксувати, що працівник міліції мене отримує в прокуратурі. Я хочу пройти. Я можу пройти? Я маю на це право? Ну, я вам оголосив. Ви будете підписувати? Я можу пройти? Можете пройти, але ви зобов'язані. Я нікому нічого не зобов'язаний. Я можу пройти? То є офіційний документ державної установи, який зобов'язаний ви отримати. Я не почув, Ігор Петрович. Я можу пройти? Можете. Постанова вам оголошена. Ви будете з нею ознайомлюватися? Я попрошу мене... Ви з нею будете ознайомлюватися? З ким? З постановою. Я з постановою ознайомився в кабінеті начальника райвідділу. Буду її оскаржувати. Наступне питання. Прошу дуже, з цією постановою будете? З цією ні. Я думаю, що це підробка. Ви собі думаєте? Все, на тому закінчимо нашу дискусію. Зрозуміло. Я дозвольте, я прийду? Оголосив, що завтра вам на 21 липня 2015. Я не почув. Дозвольте, я прийду? Ви я не слухаю, нічого нікому не зобов'язаний. Я можу прийти? Ви зрозуміли? Ні, я не зрозумів. Я можу пройти? Ну, на жаль. Я вам її оголосив. До побачення.